Напередодні у Мукачеві Ужгородський прес-клуб презентував фотовиставку «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів». Виставку відкрили у стінах Палацу культури та мистецтв. Це 50 історій тих українців, які переселилися із небезпечних для життя регіонів України після повномасштабного вторгнення. Це різні люди, люди різних професій, люди різного віку, сім'ї з дітьми, без дітей, з котиками, собачками, які опинилися в таких життєвих обставинах, які змушують, не те, що міняти життя, починати його, напевно, спочатку. Одна з ідей виставки – показати, що внутрішньопереміщені особи продовжують будувати своє життя і нічим не відрізняються від корінних жителів краю. Ті українці, які до нас переїхали, щоб вони побачили, що тут їх приймають як в себе вдома, розуміють, підтримують. Журналістка Анна Семенюк розповідає про роботу над проектом та історії, які висвітлили у виставці. Але це такі дуже щемливі історії, тому що ми дуже багато працюємо з переселенцями, які зараз живуть на Закарпатті. Це дуже так складно. Я не скажу, що це дуже просто працювати з переселенцями, тому що ти не можеш відсторонитися, ти все одно сприймаєш це на себе, ставиш себе на місце цієї людини. Це кожен раз така трагічна історія, і всі вони, можливо, шлях цих людей схожий на Закарпатті, але в кожного є своя якась така дуже-дуже сильна біль. Фотовиставку відвідало чимало людей, адже кожному з нас треба знати історію, яка відбувається на наших очах. Це актуально, оскільки тема болюча, дуже багато доль людських було зламано цією війною, багато людей вимушені були покинути свої домівки, переїхати, повністю змінити життя. Тут вони відрізняються від навіть від доль, нас, корінних мешканців Закарпаття, Західної України, тому що ми на щастя, нам не довелося виїжджати нікуди. Такі виставки вкотре нагадують нам про біль, який доводиться переживати українцям на шляху до омріяної перемоги, і доводять, що наш народ незламний.